Привіт всім. Третя частина відстрілу куль колов з тестового набору. Фото додаємо. У нас тут кулі коло Pointed, вага 0,58. Та коло кол FX 450, вага 0,62. Як і минули два рази гвинтівки Shanghai B1-1, Чайка 14, Чайка 11 з оптичним прицілом Discovery. Із Shanghai 7 пострілів. З Чайки 14 теж 7 пострілів, з 11 6, тому що куль всього по 20, відстань 20 метрів. Ну і дивитись будемо на купність, точність нам не дуже цікава. Розпочали. Так, гвинтівка Shanghai B1, 0,58, 7 Остання сьома куля. Йдемо дивитись результат. По результату бачимо, що всі 7 із 7 куль тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Купність по горизонталі 4 сантиметри. По вертикалі 4. 4 на 4. Стріляємо далі з цієї ж гвинтівки. Знову гвинтівка Shanghai B1-1. Кулі кол з тестового набору, але вага вже 0,62. Можливо, вони заважкі, але оскільки почали так експеримент з трьох гвинтівок, то так і будемо його завершувати. Кулі, до речі, залазять дуже комфортно. Не всі кулі цю гвинтівку так купують. Є вітер, але сподіваюся, що це буде дуже. Відстріляли, підемо дивитись результат. Кулі кол 0,62. По горизонталі купність у нас 8 см, вертикаль 4,5 см. Якщо б не цей один відрив,
то по горизонталі в нас було б 4,5, а вертикаль десь 3 см. Гвинтівка Чайка 14, кулі Кол 0,58. Знову маємо вітер, але він, думаю, не повинен нам заважати, оскільки тут йому перешкодує. Стріляли, підемо дивитися результат. Коло 0,58 з 14 чайки, 20 метрів. По горизонталі купність маємо 6,5 см, по вертикалі 6 см. Чайка 14, кулі Коло 0,62. Теж 20 метрів, 7 пострілів. На купність. Летять вони нижче і правіше. Головну купність подивитися. Підкрутити ще можна цілик, але там уже на грані. Відстріляли, підемо дивитися. Кулі Кол 0,62 з 14 чайки. В мішень влучило
6 із 7. Купність маємо по горизонталі 6 см, по вертикалі десь 4,5. 11-та чайка з оптичним прицілом, кулікол 0,58. 6 куль, яке і попередні говорили. П'ята куля. І остання шоста. Йдемо дивитись результат. Кол 0,58 з чайки 11-20 метрів, 6 куль, вони всі в мішені. По горизонталі, ось по центрам 2 см, по вертикалі 3,5. Стріляємо далі. Чайка 11, кулі кол 0,62, 6 штук, 20 метрів. Остання шоста куля. Ідемо дивитись результат. Кол 0,62 з 11 чайки на 20 метрів. По горизонталі 2,5 купність, по вертикалі 4,5. Дивимось на підсумки. Шанхай B1 0,58 краще, ніж 0,62. 14-та чайка 0,58 теж краще, ніж 0,62. І 11-та чайка 0,58 знову ж краще, ніж 0,62. Тобто по трьом гвинтівкам маємо те, що 0,58 кол полетів краще. Ну, по самим гвинтівкам, звісно, із оптичним прицілом потенціал краще розкривається. Тут нас, кому не подобається точність, не дуже головне купність подивитись. Ну і навіть Шанхай B1 теж здивував трішки. Як вважаєте ви, пишіть в коментарі.
Ну і в цілому по кулям кол, відстрілявши цей тестовий набір, можу сказати, що досить непогані кулі. Деякі навіть дуже добре летять, особливо потенціал розкриває присутність оптичного прицілу. Окремо також хочу подякувати Богдана Дуна за надані мені кулі. А кому сподобалась серія відстрілів, ставте лайки, пишіть обов'язково свої коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім до побачення!